Єдиний підхід до формування тарифів на житлово-комунальні послуги не означає, що ці тарифи стануть однаковими в усіх регіонах, пояснюють урядовці. І додають, це означає, що тарифи будуть прозорими і чіткими, а громадяни знатимуть, за що саме сплачують. Крім того, за реформою житлово-комунального господарства запроваджуються жорсткі норми втрат і витрат ресурсів комунальних підприємств. Відтепер такі витрати не перевищуватимуть 30% і враховуватимуться лише тим підприємствам воду і теплопостачання, де ведеться чіткий облік, який саме розповіли під час наради. Ми будемо говорити про два обліки. Технічний облік – це на підприємствах водо-теплопостачання, водовідведення, і комерційний облік щодо споживачів – це побудинковий облік. Андрій Петрович чітко поставив на робочій групі завдання. Щодо технологічного обліку, тобто підприємств водо-теплопостачання, до опалювального сезону він повинен бути кров. І цей облік повинен встановлювати за рахунок коштів підприємств, а також місцевих бюджетів. Таке було поставлено завдання. Щодо комерційного обліку, за 1,5-2 роки теж поставлено завдання, ми нарешті повинні вирішити цю проблему. На встановлення водо- і теплолічильників для населення держава готова виділити до 4 мільярдів гривень. А от підприємства теплоенергетики пристрої обліку для себе купуватимуть за власні гроші. При цьому такі лічильники за завданням першого віце-прем'єр-міністра України Андрія Клюєва мають з'явитися на всіх підприємствах уже до кінця серпня. На Хмельниччині найкраще обліковується холодна і гаряча вода. А от щодо тепла, лічильники встановлені не усюди. Щоправда, наші комунальники готові взятися до цієї роботи і вчасно виконати завдання, тим паче, що держава обіцяє допомогти. У нас система така, що водоканали продають воду прямо споживачу. І тому у нас облік води встановлений прямо в квартирах споживачів. Це біля 90% обліку води у нас обліковано. Що стосується гарячого водопостачання, то також гаряча вода подається в основному в містах обласного значення і також в квартирах. Десь біля 75% встановленого обліку гарячої води. Давайте гроші з обласного бюджету, теж саме по лічильникам, те, що ще перераховуйте всі тарифи, розглядайте, яким чином будете працювати. Ми з бюджету державного будемо вам допомагати, але в місцевих бюджетах і в обласному бюджету окремою строкою потрібно житлово-комунальне господарство. Якщо взяти теплокомуненерго, в нього 46 котелень, на 13 є облік, а на інших мінусів немає. Є такі, що 1-2. Коли потрібно кошти, скажімо, на модернізацію чи на ремонт аварійних тепломереж і на лічильник, то директор тепломережі ставив питання, що спочатку мережу відремонтувати. Цього разу також проаналізували стан розрахунків регіонів за використаний природний газ. Загальний борг, за який в країні сягнув 4 мільярдів 12 мільйонів гривень. Розрахуватися повністю регіони зобов'язали до 1 вересня. Інакше з початком опалювального сезону блакитне паливо міста та райони не постачатимуть. На Хмельниччині газ, а відтак і тепло, буде, запевнили посадовці краю. Наразі наша область розрахована за спожитий газ на 78%. Анна Чешук, Олександр Галян, Подільська панорама.